14 лютого – День всіх закоханих, Валентинів день. Сьогодні в Україні та світі відзначають найромантичніше свято року. Традиційно цього дня полиці крамниць та вікна кафетеріїв заполоняють серця, купідони та прикраси всіх відтінків червоного. Та цьогоріч про кохання немовби стали говорити тихіше. Пошепки. Торішній лютий змінив життя кожного українця. Дорогі подарунки та химерні забаганки вже не так тішать душу. Найбільшою цінністю стали теплі слова та обійми коханої людини. А поки дніпряни поспішають провести цей день з найближчими, запитаємо в наших народних експертів, що ж для них значить кохання. Це коли ти піклуєшся про людину, коли ти даруєш їй якусь, ну, тепло, турботу про неї. Ось, коли ти здатен взяти відповідальність і робити її щасливішою. Любов наразі в моєму житті її достатньо. От кохання трішки не вистачає. Любов. Чувство. Чувство, да, що хочеться з чоловіком всю життя прожити, дітей, сім'ю. Це щось таке добре, таке тепле. Ну, взагалі, це хвороба. Кохання. Це вже давно забуте. Зараз любов онуків. Мабуть, і дітей. Справді багато чого, але я ще замолодий для того, щоб його відчути ось так. Завдяки любові в нас є наступні покоління, от, на які ми всі дуже сподіваємось, що вони відбудують країну та зроблять її ще краще. Поруч зі мною стоїть кохання і любов. Ти мама на любов? Так. Забота. Да, забота. Друг о друге обов'язково. 22 февраля так, розписались, і 24-го вже так, війна. Так що? У вас кохання попри все. Так, да, вопреки, це точно. Ждемо поповнення. Кохання в нашому житті – це… Це і все. Це 8 років разом. Сподіваємось на те, що все ще попереду. Кохання – це коли приходиш додому, а вдома тебе чекає любляча жінка, ситі діти, і коли все в житті добре, коли не турбують тривоги, коли ти щасливий. Це радість. Це коли вдома все гарно. О, кохання – це сенс нашого життя, це наші другі половинки, які нас підтримують, які дарують нам щастя, любов, турботу. Це взаємопоміч, коли ми один одного підтримуємо, цілуємо, обіймаємо, любимо. Це щастя. В моєму житті кохання – це моя люба жінка, яка скоро народить мені малюка. І саме сьогодні, в День всіх закоханих, я маю намір освідчитись своїй коханій та зробити їй пропозицію. Ось навіть ви мене зупинили тут на бульварі, я йшов саме до неї з магазину. Ось бачите, яка гарна кавлучка.